Пластик, що мне пластик, метал, батне метал. Шубашкарда, що не шубашкарда, що ще бапайла за буштарма бушлана. Халах, що якщо не ліге, мле южинать, пірін полдарло хушка не тепчере. Это что, какая карточка? Что нарисовано? Кошелятка. Так. У нас много-много тут разных, да? Куда ее кидать? Сейчас мы узнаем. Пачок Віка, а може бі перлі, щоб щаба у Іромен буштарать. Халіхі висим виля ще шіш. Кувої бай підірді економіка форумінчі пала штарчіш. Ще ні гула мікрорайон да бурна ганцем жень вара кувої мар, кулінхі бурнош. Кунда кишал шула ятарла контейнерсем лартна. Андрій всінші мінчі халі мен бур щоб щаба пайла ще. Пер вітріне тепрі у сугрума май бурині браха ще. Волшутра худ, пластик, келінчі. Тепріне абат юлашки зіне. Пилот проект чебе щоб щаба дербеле гені регіон де оператор утмалбер ядарла контейнер дуянна. Візем херлі сара тісля, мінь брахни тюріх корунать. Візені шубашкарди ще не гула, тада університет мікрорайон зінче лартна. Кунда бурнаган зім щоб щаба уйрамон буштарма хіріш мармень. Анчах хожи берін жучібе, кайран візені перкубанах парахаща. Чанда візені бурніті щоб щаба тірбейлеген завода ільсі каяща. Анчах херлі лабама пушадаща. Уйрам контейнерді щоб щаба таза булсан шеш тірбейлеме булать. Шаван бада щоб щаб праган зінді азарханулы булмала. Пер контейнера тепринбе потраштарма ламар. Ядарлы херлі сары контейнерцем парашиде свахатра хулан кашки райончах хулеш. Республика Беларам Вали Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.